Доброчинний старт. Студенти коледжу фізичного виховання влаштували благодійну ярмарку на підтримку ЗСУ. У силах оборони нині служить чимало випускників цього закладу. Майже два десятки бійців-спортсменів віддали своє життя за українську державність у боях із російськими загарбниками. Сьогодні відбувається ярмарка. Студенти підготовились, бачу, так гарно. Напевно, треба почати з іншого, що вже третій рік війни, і недостатньо коштів, щоб так забезпечити на 100% наші збройні сили. Тобто, треба бачити, що фактично всі навчальні заклади такі заходи проводять. Власне, не перший захід, надіємося, буде останній, вже перемога там вже недалеко. Студенти готувалися, ми, я думаю, що допомагали їм і батьки, і чую там, це мені бабуся пекла, вони заохотили всіх. Щоб ви побували. Кожна група виставляє свої експозиції, свої продукти. Хвалять, вболівають, запрошують гостей до свого стола. Вони ж не знають, що ми ще приготували для них сюрприз. Ми спробуємо організувати якісь хороші заходи з виїздом для групи переможниць, яка збирає найбільше донатів, щоб їм було цікаво. На ярмарку кожна із студентських груп презентували кулінарні страви, приготовлені власноруч. На подвір'ї коледжу – апетитні пахощі млинців, сирників та шашликів. Напевно, ми так більше спілкувалися з нашими студентами і десь від них такі пропозиції лунали. Тим більше ми розуміємо, що вже літо пройшло, сезон таких шашликів завершено, але ще, як то кажуть, останній такий удар буде для них. І вони, може, скуштують такий наш шашлик чудово. Сьогодні проходить благодійна ярмарка, кошти якої підуть на наших захисників, воїнів ЗСУ, на наше майбутнє. Завдяки кулінарним талантам студентів та щедрості благодійників у коледжі фізвиховання ярмарок став досить успішним. Усі виручені кошти від продажу смаколиків студенти спрямують на підтримку української армії. Оксана Себастян, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.